12:45 у розпалі день дострокових парламентських виборів. Як голосують українці, докладно у фактах. Вітаю вас. Отже, сьогодні українці достроково обирають Верховну Раду 9-го скликання. Дільниці зачиняться о 20-й. Голосують українці за змішаною системою, за партію та за мажоритарника за своїм округом. Тож, отримують по 2 бюлетені, окрім тих, хто місце голосування змінив. Як триває волевиявлення, яка явка, маємо пряме включення із Центральної виборчої комісії. Останні новини розповість наш кореспондент Оксана Михайлова. Оксано, вітаю, вам слово. Вітаю, студія. Центральна виборча комісія уже озвучила перші важливі цифри. І для початку скажу, що станом на 11-ту годину, за даними ЦВК, запрацювали усі виборчі дільниці. А це майже 30 тисяч виборчих дільниць. Із цієї кількості лише 27 відкрилися із певними затримками. Причини різні, переважно технічні. Хтось забув ключ, хтось не перерахував бюлетені, десь були неопечатані скриньки для голосування. Було й таке, що довелося додруковувати бюлетені, бо штамп вибув поставили помилково навпроти не того кандидата. Голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук просить усіх учасників виборчого процесу бути відповідальними, не порушувати закон, і звертається і до тих, хто працює у комісіях, і до самих виборців. Я дуже прошу членів виборчих комісій, будь ласка, виконуйте сумлінно свої обов'язки відповідно до законодавства. Я дуже закликаю наших правоохоронців не втручатися в діяльність виборчих комісій, дати можливість їм працювати відповідно до законодавства. Я також прошу наших громадян пам'ятати про основні, скажімо, правила голосування. Не треба виходити з бюлетенями, не треба їх фотографувати. Тому що все це є порушенням виборчого процесу. Також у режимі реального часу от буквально оновлюються дані, перші дані по явці виборців, як активно голосують українці. Зараз ця цифра в середньому 18%. Найактивніше голосують Чернігівщина, також Кіровоградщина, Луганщина. Але ці дані оновлюються, оскільки ще є дані не по всіх округах. Ми залишаємося тут, будемо слідкувати і будемо з вами на зв'язку. Настю. Дякую, Оксано. Оксана Михайлова, наш кореспондент з останніми даними із ЦВК про хід голосування. Із фронту маємо трагічні новини. О 8 ранку там загинули двоє наших захисників, ще двоє зазнали поранень. Сталося це неподалік Щастя на Луганщині. За даними штабу ООС, наші бійці підірвалися на вибуховому пристрої. Його встановили ворожі диверсійні групи. Нині за життя поранених борються лікарі. Загалом же від початку доби на лінії зіткнення не зафіксовано жодної провокації. О півночі на Донбасі запанувало перемир'я, про яке домовилися 18 липня у Мінську. Сторонам заборонено бити не лише із важкого зброєння, але й з автоматів. Водночас за українськими армійцями зберігається право відкривати вогонь у разі небезпеки. Тим часом на передовій також обирають новий склад парламенту, аби всі бійці проголосували, організували вже звичний процес зміни варти. Втім, цього разу немає спецдільниць для військових. Армійці голосують на звичайних виборчих дільницях разом із місцевим населенням. Через це чимало воїнів не підуть на вибори, адже необхідно було попередньо змінити місце голосування, а це розголошує адреси прописки військових, а також позбавляє можливості голосувати за мажоритарника. На виборчих дільницях переконують, готові забезпечити голосування і для вояків, і для цивільних. Впервые на нашем участке будут голосовать вместе с гражданскими представители вооруженных сил. Ну, трудности, какие трудности? Нам списки предоставила окружная комиссия, мы приняли их к сведению и будем с ними работать. Я думаю, никаких трудностей не должно быть. Организованно придут и проголосуют. За останніми даними МВС, голосування проходить спокійно. Понад 130 тисяч правоохоронців забезпечують порядок. Нині до поліції вже надійшло 382 заяви про порушення. Найбільше про незаконну агітацію і порушення волевиявлення громадян лідирує за кількістю заяв Донецька і Дніпропетровська області. Порушено кримінальну справу проти однієї людини на Херсонщині, яка намагалася винести виборчий бюлетень із дільниці. Є також і повідомлення про замінування 14 дільниць у Турецьку. На
Донеччині. Проте евакуації не було, голосування триває, а правоохоронці перевіряють інформацію. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк порадив ймовірним порушникам не випробовувати якість роботи поліції, а громадян повідомляти про всі підозрілі дії під час голосування. Якщо є фіксація або ж ви вбачаєте правопорушення в діях тих чи інших осіб, негайно звертайтеся до співробітників Національної поліції. Уже проголосував президент України Володимир Зеленський. Він прибув на дільницю на Оболоні з невеличким запізненням. Чекали президента багато журналістів, майже 50 ЗМІ. Володимир Зеленський заявив, що сподівається побачити у новому парламенті нові обличчя. І нині ні з ким із старої влади його партія створювати коаліцію не планує. На його думку, один із перших законів нової Верховної Ради має бути скасування недоторканності з депутатів. Також президент повідомив, що вже веде консультації з претендентом на посаду прем'єр-міністра. Этот человек должен быть абсолютно профессиональным экономистом, который должен не иметь никакого политического решения. Я бы очень хотел, чтобы это был абсолютно независимый человек, который никогда не был ни премьер-министром, ни спикером, ни лидером какой-либо фракции. Я вижу такого человека. Честно вам скажу, провожу уже консультации. Разговариваю, насколько я имею на это право, но хочу иметь видение, да, с некоторыми людьми провожу. Об 11 ранку на Печерську за інтеграцію у ЄС і НАТО проголосував голова Верховної Ради Андрій Парубій. Він прогнозує, новообраний парламент зможе запрацювати наприкінці серпня або ж на початку вересня і зробить все, аби допомогти зі стартом. Сподівається, в Раду пройдуть політики з певним досвідом і готовий співпрацювати із усіма, хто продовжить про західний курс України. Звичайно, людина, яка прийде, буде не просто відразу війти в курс. І тому я це говорив публічно і обіцяю, буду максимально допомагати, якщо це не буде людина відверто проросійських поглядів. Досягнення миру, верховенства права та економічного розвитку України – такі питання, на думку другого президента України Леоніда Кучми, мають бути пріоритетами нового парламенту. На виборчу дільницю нині він уже традиційно прийшов із дружиною та поспілкувався із виборцями. Леонід Кучма висловив надію, що майбутній парламент ухвалить стратегічний план дій, який запропонує президент, і народні обранці регулярно звітуватимуть перед людьми. А виборців закликав бути вимогливими до нової влади та контролювати виконання передвиборчих обіцянок. Леонід Кучма переконаний, нині люди очікують на відчутні покращення. Люди хочуть мати надію, що нова влада прийде з новою програмою конкретної дії, без пустих обіцянок, і головне, цю програму буде обов'язково виконувати перед людьми, перед народом, бо в тому стані, в якому сьогодні знаходяться люди, треба тільки поспівчувати. Те, що ми сьогодні хочемо зробити в Україні, так сказати, щоб люди жили в спокій, щоб не гинули наші хлопці на Донбасі. Одне з головних питань – це мир. Усі виборчі дільниці відкрилися в Україні, з них 27 із запізненням. Спостерігачі фіксують перші окремі порушення. Це випадкове псування бюлетенів, агітаційні плакати на вулицях міст, некоректне розташування інформації про кандидатів на дільницях. Ситуацію в регіонах відстежують наші кореспонденти. Невдалою фальсифікацією розпочалися вибори на одній з дільниць на Донеччині. Аби зекономити час під час підрахунку голосів, члени дільниці у Бахмуті підписали незаповнені бланки протоколів з підсумками результатів голосування. Коли їхні дії були викриті поліцією, члени комісії залили підписані протоколи чорнилом, аби приховати сліди злочину. Тому, як ви можете бачити, всі вони склеюються, вони свіжі, мокрі, порвуться. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Фальсифікаторам загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Як пояснили у центрі виборчкомі, проблемна дільниця все ж нині працює. Там були протоколи комісії, так, там немає питань, там є додатковий комплект протоколів, які надається безпосередньо, в них є з чим працювати. Загалом по Україні виборчі дільниці відкрилися вчасно. 8 через різні причини затрималися з відкриттям на понад годину. 4 з них у Чернігівській області, там змінювали склад комісії.
На двох дільницях Донеччини були зіпсовані контрольні листи для вкидання в урни. А вже в Томарській області запізнився голова комісії. У Маріуполі кореспонденти фактів поспілкувалися з обуреними містянами. Люди почали збиратися на дільниці ще за півгодини до відкриття, але комісія розпочала роботу із 15-хвилинним запізненням. Тож деякі так і не дочекалися можливості голосувати і пішли у справах. Вот пришли к 8 часам утра, участок не открыт, голосовать не дают, говорят, имеют право ждать 11 часов не открывать. Вот я тоже не проголосовала, стояла, теперь иду домой. На сегодняшний момент это очень много урн. Вот. И это каждую урну надо печатать, опломбировать. Это очень много времени. Вот. Поэтому мы не нарушили ничего. Мы должны 8 часов, но законом предусмотрено, что мы можем. Ми обязаны открыться тогда, когда мы полностью выполнили. На Закарпатті всі дільниці відкрилися вчасно. Тут їх 810, є 6 виборчих округів. Комісії працюють у повному складі. За процесом голосування спостерігають сотні представників різних громадських організацій. На дільницях чергують майже 2000 правоохоронців. Поки всюди спокійно. Завжди є виборці. Тобто приходять впродовж дня. Найбільше це в обід і десь під вечір найбільше. Ну, хотілося б, щоб була ж така ж явка, як і на президентських виборах. Там у нас було більше 60% на нашій дільниці. Політологи прогнозують традиційно низьку явку виборців. Спостерігачі сподіваються, суттєвих порушень, які вплинуть на результати голосування, не буде. Право голосу мають понад 950 тисяч закарпатців. Ті, хто вже проголосував, сподіваються на краще життя, гідні зарплати і пенсії. У бюлетені вчитуються, щойно їх взявши до рук. Очікую покращення, як і всі, я думаю, очікують покращення стану нашого міста, покращення рівня життя, просто щоб ми могли жити як люди. Дільниці працюватимуть до 8 години вечора. Ще маєте шанс проголосувати. Ірина Цимбал, Світлана Ковбиця, Факти, ICTV. А зараз до нас приєднується Львів. Як голосують тут? Чи є порушення, запізнення і, можливо, провокації на дільницях? Знає наш кореспондент Мирослава Прокопюк. Вона з нами наживо. Мирославо, вітаю вас. Чекаємо від вас подробиць. Вітаю, Настя. Львів голосує спокійно та без значних порушень. Усі виборчі дільниці відчинились вчасно о 8 годині. Вранці ажіотажу проголосувати не було, адже львів'яни зазвичай йдуть до церкви, а потім на виборчі дільниці. Тож вже ближче до обіду люди дещо активізувались. На деяких дільницях були навіть черги, однак незначні. Зараз ми поблизу дільниці у центральній частині міста. Вона одна з найбільших у цьому районі. Сьогодні тут сподіваються побачити близько 1500 виборців. Однак станом на 12 годину проголосувало 300 людей. Загалом явка на Львівщині невисока. Проголосувало лише 11% виборців. Значних порушень ми не побачили. Деякі люди забували паспорти і намагались проголосувати без документів. А також були помилки в іменах та прізвищах у бюлетенях. Прошу пряму мову. Щодо порушень, це хотіли щойно проголосувати по фотокопії документів. На жаль, я був змушений відмовити, хоча я вірю, що ці люди не підробляли, але це все-таки заборонено по закону. Наживо, тікайте! Також в області на деяких дільницях не розмістили інформаційних плакатів про кандидатів-мажоритарників. Чимало львів'ян прийшли у вишиванках, у хорошому, гарному, піднесеному настрої. Вони сподіваються на чесний та некорумпований уряд, а також вірять у мир та спокій в нашій державі. Я вважаю, що наше життя повинно покращитися, тому що ми на це якби сподіваємося, ми для цього працюємо. І не тільки для ради нас, ради наших дітей, і ради тих людей, які поклали своє життя, тому що ми ж стали жити краще. Потік людей не припиняється, однак черг чи великих скупчень немає. Наразі в мене ось така інформація, вже більше увечері. Настя. Дякую, Мирослава Прокопюк, про те, як голосує Львів. Зранку у Києві проголосував очільник партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. На виборчу дільницю він прийшов наодинці, зауважив, дострокові парламентські вибори не вплинули негативно на українську економіку. Перезавантаження влади підтримали більшість міжнародних партнерів. На питання, коли ж українцям очікувати змін, відповів, що його партія не чекатиме, а діятиме. Прокоментував Дмитро Разумков і чутки щодо можливого призначення його спікером парламенту.
Я думаю, что все возможно, но сегодня, в день голосования, пока об этом рано говорить. Я думаю, что ответы на все эти вопросы должны дать не политики, не даже при всем уважении к своим коллегам-экспертам, а ответы на эти вопросы даст украинский избиратель, сегодня придя на вот такие вот участки. Петро Порошенко на виборчу дільницю прийшов усією родиною, з дружиною і дітьми. Щоправда, одразу проголосувати п'ятому президентові не вдалося. Усі кабінки були зайняті, тож довелося кілька хвилин чекати. Про свій вибір Порошенко був небагатослівний. Пообіцяв у новому парламенті співпрацювати лише з проукраїнськими силами, які підтримують курс в ЄС та НАТО. Також він наголосив, буде боротися із реваншистами. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб ми зберегли той трек, який був заданий останніми 5 роками, зберегли будівництво держави, фундаменту державності. І точно дали відсіч російському реваншу. Не дозволили їм зупинити або ще й розвернути нашу фантастичну державу. Лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко на виборчу дільницю прийшла разом із чоловіком. Ще раз заявила і поліцила, готова взяти участь у новій коаліції і підтримує президента Зеленського. Тимошенко закликала українців прийти на дільниці і проголосувати, зробити не емоційний, а свідомий вибір. Лідерка «Батьківщини» вважає, нині Україна сильна демократією, адже люди можуть вільно виявляти свої політичні прихильності. І поки ніхто не знає, хто очолить Верховну Раду та Кабінет міністрів. Тимошенко вважає, українці, на жаль, багато разів помиляли зі своїм вибором, і тому тепер варто уникнути помилок. Сьогодні у кожного в руках доля України. Треба просто взяти паспорт, піднятися, прийти на дільницю і зробити не емоційний вибір, а зробити вибір всім серцем, всім розумом, для того, щоб нарешті у нас, у України, у нас у всіх виник шанс. А зараз маємо змогу дізнатися, як голосує Одеса, зокрема 133-й округ. Тут рекордна кількість мажоритарників – 45. Назар Бурхан. Детальніше. 133-й виборчий округ Одеса відомий на всю Україну за рекордною кількістю кандидатів-мажоритарників. За депутатський мандат тут змагається одразу 45 українців, хоча за декілька днів до виборів їх кількість складала 50. Причому 43 з них є самовисуванцями. Експерти кажуть, таким чином основні кандидати намагаються завести якомога більше своїх людей в районні та територіальні виборчі комісії. За декілька хвилин до відкриття дільниць вже почали з'являтися перші виборці. На даний час, по інформації, яку надали дільничні виборчі комісії, список виборців включає 168 905 осіб. З них 742 особи – це ті, які голосують за місцем перебування. Аби ознайомитися з виборчою програмою всіх кандидатів, в середньому одеситам необхідно близько години. Втім, більшість виборців приходять до дільниці і вже знають, за кого проголосують. Звичайно, звісно, звучалося, але я вже конкретно знав, що і як, і за кого. Мені кажется, что программы каждого человека не будут изучаться, мне кажется. Как-то кто на слуху, до того и будет голосовать. На 133-му окрузі вибори проходять без значних порушень. Також в Київському районі Одеса організовував додатковий транспорт, який привозить до дільниць виборців, які живуть далеко. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV. Голосування у Києві і великих обласних центрах, таких як Харків, Львів, почалося вчасно, відкрилися усі дільниці. У столиці їх 1100, крім того, ще 36 тисяч громадян виявили бажання голосувати саме в Києві. На одній з дільниць наша Оксана Коваленко зараз з нами наживо. Оксано, розповідайте, яка у вас ситуація, чи все спокійно і без ексцесів? Доброго дня, Анастасія. Столиця сьогодні голосує тихо, спокійно і, в принципі, без порушень. Я працюю на дільницях 7:30 ранку, вже встигла побувати майже на 10. Так от скажу, що всі дільниці у столиці сьогодні відкрилися о 8 ранку, як і було заплановано, без форс-мажорів. Проте кияни голосувати не поспішають, як ви можете бачити за моєю спиною, вестибюль практично порожній. Серед тих, хто все-таки вирішив зранку до обіду проголосувати в Києві, це здебільшого люди старше 40 років, а також пенсіонери, а от молоді практично поки ми тут не побачили. Настрій виборців піднесений, кияни кажуть, голосують за мир, чесні суди та світле майбутнє для України. Хороший настрій, надіюсь на краще.
Я надеюсь, що прекратиться війна. Молоді повинні немножко змінити і нашу життя, і свою життя. Виконав свій громадянський долг. Хотілося б, щоб відбулися змінення, тому що вже скільки? 20. У столиці працює 1100 виборчих дільниць. Усі вони були матеріально-технічно готові до сьогоднішнього дня, а деякі голови ДВК, схоже, ні. Так у Дніпровському районі голова комісії відкрив сьогодні зранку дільницю на підпитку. Викликали поліцію. У крові гори голови ДВК виявили майже 2,5 проміли алкоголю. На нього склали адмінпротокол. А от у Святошинському районі невідомі телефонують до виборців і пропонують не голосувати за одного з кандидатів, який нібито зняв кандидатуру, а просять голосувати за іншого кандидата. Зараз проводяться слідчі дії. На дільниці, де я зараз перебуваю, порушень немає, є спостерігачі. За порядком слідкує поліція. Виборців поки, як я вже казала, небагато. Явка наразі 10%. Явка на даний період порядка 10% по сравнению с президентскими выборами, где-то 25% уже было на это время. Никто, как говорится, бюллетени не пытается как бы там поставить две галочки или сфотографировать в кабинке, как бы ничего не происходит, не жмет, не ест, ничего не происходит. Все благополучно. Как бы. Люди приходят, але так. Повільно. Зараз на 10-ту прийшло близько 200 чоловік. Скажіть про роботу членів комісії. Наскільки вони злагоджено, оперативно? Дуже коректно, дуже злагоджено. І які є, якщо виникають питання, все вирішується дуже швидко. Ну і члени комісії просять не забувати киян документи і все-таки прийти сьогодні та проголосувати. Ще є час. До 8-ї вечора дільниці сьогодні будуть працювати. Я залишаюся тут. Більше інформації про те, як голосує столиця, розповім у наступному випуску фактів. Студія. Дякую вам, Оксано. Оксана Коваленко, наш кореспондент про голосування у Києві. І наостанок суперновина. Українка Ольга Харлан стала чемпіонкою світу з фехтування. Це четверте особисте і шосте загалом золото української шаблістки на світових першостях. У фіналі змагання з фехтування на шаблях у Будапешті Харлан перемогла семиразову чемпіонку світу росіянку Софію Віліку із рахунком 15-14. На цьому все. Ми стежимо за перебігом дострокових парламентських виборів. Наступний випуск о 15.45. О 20.00, нагадаю, ви першими зможете дізнатися результати екзит-полів. Тож не пропустіть усе найцікавіше. До зустрічі.